Привіт, друзі! Це програма «Смак дня» і я, Ольга Сумська. А чи багато ви знаєте страв з картоплі? Якщо ні, то сьогоднішній рецепт стане вам у нагоді. Тож готуємо сьогодні легкі, а головне – смачні картопляні млинці. І для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. Картопля, молоко, зелень, яйця, часник, борошно, олія рослинна, сметана, сіль та перець. На плиті у мене вже нагрівається водичка для картопельки. Овочі я вже почистила від шкірки. Нарізаю спочатку невеличкими шматочками, щоб наша картопля швидко зварилася. До речі, в календарі інків описаний цікавий метод обчислення часу. Виміром служила кількість хвилин, що витрачаються на варіння картоплі. А це, друзі, приблизно дорівнювало 60. Інки говорили, минуло стільки-то часу, скільки потрібно для приготування страви з картоплі. Тож, я вже засипаю картопельку. До речі, завжди треба засипати картоплю саме у киплячу воду або дуже гарячу. Води має бути стільки, щоб вона тільки покривала нашу картоплю. Нехай закипає. Тож картопелька вже готова. Я зараз зливаю воду і розминаю овочі в пюре. Беремо товкачик. І ось так ми робимо пюрешку. Перші згадки про млинці зустрічаються з середини 16 століття. Їх робили з кислого тіста, що смажили на олії. До речі, цей рецепт і досі актуальний. На плиті зараз я розігрію молоко, а тим часом швидко подрібню часник, який додам до картопляного пюре. У нас тут немає цибульки, тому домінантою слугує саме часник. Молочко вже закипає, воно нам необхідне саме гаряченьке. Додаю потертий часничок. І, звісно, треба підсолити. Ось оперчик пішов. І одразу вливаю гаряче молочко. Як наче така негуста сметана. І так має бути, друзі, адже це будуть картопляні млинці. Далі розбиваю два яйця і знову все добре вимішую. Прямо туди. Так. І швиденько розмішуємо яйця. Ну, а далі в тісто додаю рослинну олію, а також частинами висипаю просіяне борошно. Так, рослинну олійку. І частинами додаю просіяне борошно. Першу партію. А тоді решту борошна додам. До речі, одне зернятко пшениці дає приблизно 20 міліграмів борошна першого сорту. І для одного батону знадобиться близько 10 тисяч зерен. Уявляєте собі? Додаю решту нашого борошна і все замішую. Ось таким має бути тісто, дивіться, для наших картопляників. Навіть якщо тісто вийде не дуже однорідним, не страшно, від цього смак готової страви не зіпсується. Шматочки картопельки будуть тільки смакувати. Готово. Я на хвилинку відставляю каструльку з тістом і поставлю на плиту пательню для того, щоб добре її розігріти. Трохи олійки. Так, чудово. Поки пательня розігрівається, швидко подрібню зелень, адже вона нам потрібна прямо в процесі приготування. Ну що ж, почнемо. І одразу посипаю зеленню наші картопляночки, прямо отак зверху, наживо, поки тісто ще не схопилося. Перегортаю. І смажу млинці з іншого боку по декілька хвилин, за потреби періодично змащуйте сковорідку олією. О! Така наша краса. Прикрашаємо сметаною.
Тож, ось такі красиві млинці вийшли в результаті. І за одну порцію 260 грамів я заплатила всього лише 6 гривень. Ну, а міститься в ній чимало – аж 399 кілокалорій. Ну, як зазвичай у смаженій картоплі. Ну, а щоб позбутися цих калорій, вам знадобиться 80 хвилин аквааеробіки або 95 хвилин гри у боулінг. Тож, друзі, готуйте страви за моїм рецептом та розповідайте нам про це, викладайте світлини у соцмережі, ставте хештег «Смак дня» і позначайте обов'язково телеканал «Київ». Так ми не пропустимо ваші світлини. Ну, а я ж поки буду прощатися, з вами була програма «Смак дня» і я, Ольга Сумська. До зустрічі!